Після закриття змагального сезону Марина Бех не забуває про тренування. Каже, вони потрібні для підтримки форми. Цього разу срібна призерка континентальної першості в Берліні до манежу прийшла разом із коханим, чемпіоном Європи з плавання, рівнянином Михайлом Романчуком. На протязі всього року ми один одного підтримуємо, підштовхуємо, тому що розуміємо, наскільки для нас важливо те, чим ми займаємося. В кожного бувають важкі періоди, бувають травми, бувають якісь спади в тренуваннях, чи взагалі просто важкі тренування, коли ти приходиш додому і таке враження, що ти просто зараз так впадеш і більше не встанеш. І оці моменти якраз ми дійсно завжди один біля одного. Як не я його підштовхую, то він мене підбадьорує. Михайло Романчук розповів, був поряд із коханою і на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Берліні. Я думав, що я там посию, чесно вам скажу. Да, коли я виходжу на старт, то це хвилювання, воно моментом. Просто ти коли пригаєш воду, все, це хвилювання одразу в енергію переходить. А коли ти тут сидиш півтори години на цьому стадіоні, і кожна спроба там через хвилин 10-15, то ти тільки те й робиш, що сидиш, молишся і думаєш, хоч би не застуг. Марина Бех каже, напередодні виступу вболівала за коханого, який змагався на чемпіонаті Європи в шотландському Глазго. Мішко стартував раніше, ніж я, і я дуже вболівала за нього. Всі його запливи для мене були дуже нервові, а це було важко. А особливо його 800 фінальний заплив був перед моєю кваліфікацією. Я сиділа в Берліні, дивилася трансляцію, я просто просила його лише одне – зроби так, щоб я сильно не хвилювалася, тому що мені завтра зранку стрибати. На підсумковому старті сезону чемпіонаті Європи в Берліні Марина Бех стала другою з результатом 6 метрів 73 сантиметри. Каже, прогнозів на змагання не робила та розраховувала на медаль. Звичайно, їхали так, щоб поборотися за високі позиції. Хотілося медаль, тут говорити навіть нічого, і я чудово розуміла, що спроможна завоювати. І тим паче, коли ми зайшли на фінальні змагання і пройшли перші дві спроби, я зрозуміла ще більше те, що дійсно можна боротися за гарні позиції. Був впевнений у силах Марини Бех її тренер Вадим Крушинський. Каже, якби не зустрічний вітер, вона б показала ще кращий результат. До цієї медалі ми йшли не багато, не мало. 11 років. З того першого дня, коли вона вступила в цей манеж в джинсах, 10-річна, з хвостиком, така розкоординована, але гарно складена дитя. І по цей момент, коли це вже сформована особистість як спортсмен і людина. За словами Вадима Крушинського, після змагальної перерви Марина Бех розпочне підготовку до нового сезону. Зараз треба відпочити, переосмислити і готуватися до наступного сезону, до міжнародних офіційних стартів. Я сподіваюся, що ця медаль підштовхне нас до ще більших звитяг. Зараз Марина Бех і Михайло Романчук розповіли, готуються до весілля. Воно відбудеться 2 вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.